Мої вітання глядачам телекомпанії ATV. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Силове протистояння міліції і протестувальників. Хронологія подій. Як не допустити кровопролиття на Сумщині, обговорювали губернатор, правоохоронці та представники опозиції. 6 відділень першої міської лікарні отримали статус чистих та безпечних для пацієнтів. У Сумах визначилися із новими перевізниками сміття на найближчі 5 років. Українська академія банківської справи святкує 18-річчя. Українські біатлоністки вибороли золото в Сочі. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Близько 4000 сумчан зібралося на площі Незалежності зранку середи. Люди вийшли на вулицю на знак підтримки київських євромайданівців. Мирний мітинг вирушив ходою до обласних управлінь МВС та прокуратури. Маршрут колони мітингувальників пролягав повз офіс партії регіонів. Що сталося далі, бачила наша знімальна група. Молоді люди увірвалися до офісу та розтрощили його вщент. На фасаді зірвали прапори і таблички регіоналів. Усе це підпалили. Єдиний охоронець офісу навіть не намагався завадити діям мітингувальників. Ті, у свою чергу, рушили до обласного управління МВС, де на виїзді зупинили автобус з міліціонерами. Люди заблокували автобус, розбили вікно і спробували витягти за керма водія. Біля обласних управлінь міліції та прокуратури до людей ніхто з керманичів відомств не вийшов. Тому люди рушили до міського управління МВС, де мали надію поспілкуватися з його начальником. Однак мітингувальників за ворота не пустили, і вони пішли на штурм. Мітингувальники підійшли до дверей. Чекали деякий час начальника міської міліції, але він так і не вийшов. Тоді представники правого сектору розбили скло у коридорі і намагалися штурмувати будівлю. Їх зустріли газом. Згодом за рогу будівлі з'явилися міліціонери у повній амуніції. Силовики вишукалися і почали наступ на мітингарів. Зустрівши активний спротив, міліціонери відступили і почали стріляти з помпових рушниць. У відповідь активісти почали жбурляти бруківку. Молоді хлопці збили з ніг одного міліціонера і почали бити. Попередній результат сутички – 2 побитих міліціонера та 4 поранених мітингарів. Літньому чоловіку міліцейським кийком розбили потилицю. Молодому хлопцю пластикова куля влучила у щоку. Вчасно приїхала швидка, яка на місці надавала необхідну допомогу. Дивіться, чим. Ми вже зняли одну, так? Дивіться, куди вони стріляють!
Згодом міліціонери перегрупувалися у Черепаху перед входом до управління, а мітингарі на швидку руч звели барикади зі сміттєвих контейнерів. Але надійшла інформація, що губернатор Ігор Яговдик призначив перемовини з представниками громадськості на 5 вечора задля врегулювання конфлікту. Частина мітингуючих залишилася біля барикади, а частина рушила на площу Незалежності, щоб дізнатися про результат зустрічі з владою. Знімальній групі АТВ повідомили, що неподалік стоїть автобус з міліцією, за кермом п'яний водій. Випадкові перехожі самостійно його зупинили і доправили до працівників ДАІ задля проведення експертизи на вміст алкоголю. Під'їхав водій на автобусі, привіз міліціонерів, вийшов з машини, він на ногах не стоїть. Люди підійшли до нього, почали документи, документів у нього не було. І попросили правоохоронця, даїшника, ну він не хотів, відказувався, але потім підійшов, забрав його машину, після чого посидів 5 хвилин і під'їхала часна, він туди сів і швидко поїхав. Був затриманий нетверезий водій. Його повезли чи не факт, що він нетверезий? Я не знаю, це громадяни вважали, що він нетверезий в останній. На 5 вечора біля міського управління міліції зберігається перемир'я. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Скликати позачергову сесію, не переслідувати протестувальників, забрати сумський беркут з Майдану та утворити раду старішин. Як не допустити кровопролиття на Сумщині, вирішували за столом переговорів губернатор, правоохоронці та представники опозиції. Далі докладніше. Губернатор розпочинає засідання зі слів співчуття. Тих, хто загинув у Києві внаслідок протистоянь, пропонує вшанувати хвилиною мовчання. Царство їм небесне. Дай Бог, щоб у нас з вами на цьому всі жертви закінчились. Зустріч сторін відбувається в форматі діалогу. Свою думку з приводу політичної ситуації в Україні має змогу висловити кожен з присутніх. Люди вийшли на Майдан не тому, що вибоїни на дорогах, хоча й це. Люди вийшли на Майдан тому, що достало. Наступного дня після подій 18 лютого, коли у Києві загинуло 26 людей, у Сумах зібралися мітингувальники. Близько 2 години дня прийшли пікетувати міський відділ міліції, вимагаючи зустрічі з його керівництвом. Просили, щоб к ним хтось вийшов. Ми весь народ. Ви ж хочете нас слышати? Там ніхто не хотів слышати. Кидалися оттуда, естественно, ну, люди почали возмущатися. В ответ почали бросати гранати шумові, почали стріляти. Хочу сказать, ни помповых ружей, ни светошумовых гранат в городе нету на вооружении. На сегодняшний день. У них их просто нету. Поэтому если кто-то говорит, что кинули светошумовую гранату, это неправда. Может быть, создалось такое впечатление, да, была брошена одна петарда. И брошена как раз, ну, не милицией. Это был взрыв, это все знают, это зафиксировано на всех этих, это действительно было. Больше никаких, ни ружей помповых, ни огнестрельного оружия, ни какого-то с резинками тоже не применялось. Опозиціонери говорять, не хочуть, аби у Сумах пролилася кров, та прагнуть, аби міліція була з народом. Віктор Козицький запевняє, якщо мітинги проходять мирно у рамках закону, міліція ніколи не буде розганяти натовп і застосовувати зброю. Даже когда туда подходили люди, я дал команду, весь наряд, что там стоял, разоружили. Почему? Потому что работники милиции не требуют приказа на применение оружия. Каждый применяет индивидуально, не дожидаясь чьего-либо приказа. Поэтому я давал команду всегда, где такие ситуации, давал команду убрать оружие, когда вот эти вот проходят пикетирование и прочее, чтобы, не дай бог, у кого-то не сработал какой-то инстинкт или, не дай бог, нервы. Поэтому вот и я сделаю в дальнейшем все, чтобы ни в коем случае это не повторилось. Главное, чтобы и вы, и все правоохранцы, и все мы керувалися, по-перше, Конституцией Украины и совестью, и присягой. Это найголовніше. Потому что я понимаю, что посады посадами, жодна посада не варта життя. Не дай Бог, прийде якась команда до вас. Ну, все може бути. Ну, треба, щоб це спрацював, цей моральний кодекс внутрішній. Прокоментував ситуацію, що склалася на Першотравневі, прокурор області Руслан Білокінь. Оті дії, пов'язані з не до кінця відкритістю, дійсно, можна було відкрити ворота, можна було вийти до людей. Звісно, якби керівник, чи хоча б там на рівні заступника, вийшов і провів діалог з людьми, щоб люди зрозуміли про те, що до них йдуть.
Ми говорили з Віктором Івановичем над цими питаннями. Є проблеми, звісно, є проблеми. Я готов виходити на будь-який діалог. До відкритого діалогу готовий губернатор. Запевняє, головне сьогодні не допустити ескалації конфлікту. Я перед всіми обіцяю, що скільки я тут буду працювати, я буду в першу чергу старатися, щоб тут був мир і злагода. Я готов находити з вами діалог з самими радикально настроєними молодими людьми. Я не боюсь этого диалога. Я за мир на Сумщині. За мир, ребята. Микола Клочко закликає зробити все можливе, аби сумський Беркут повернувся додому. Від свободівців пропозиція негайно скликати позачергову сесію. Можливо, нам треба було б зібрати вам сесію, висловитися саме зараз, коли лється кров, щоб це припинити. І прийняти відповідні рішення, звернення. До речі, ми це робили в 90-му році. Саме тому тут не було кровопролиття. Ми це робили в 2004-му. Ми прийняли рішення і ці відозви все спрацювали на мир. Можливо, і зараз треба до цієї практики повернутися. Я підтримую це рішення. Давайте ви попрацюєте, керівники фракції, загалом. Якщо ви зробите таке рішення, яке задовольнить фракції, ми так. Треба зібрати сесію, давайте розглянемо і це питання. Наразі опрацьовується текст спільної заяви політичних партій, громадських організацій, активістів та влади Сумщини щодо збереження миру і неприпустимості насильства в регіоні. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Чергова хвиля протестів прокотилася Сумами. У день жалоби 20 лютого мітингувальники зібралися на площі Незалежності, звідки ходою рушили до обласної державної телерадіокомпанії РТС. Об 11 годині ранку люди зібралися на головній площі Сум. Вже за годину організованою колоною рушили центральними вулицями міста. Спочатку мітингувальники хотіли пройтися вишами міста та закликати студентство до акції спротиву, але дорогою плани змінилися. Головною ціллю став канал РТС – обласна державна телерадіокомпанія. Головною умовою людей було надання прямого ефіру для лідерів опозиційних сил області та владики Мефодія. До мітингарів вийшов гендиректор телерадіокомпанії Роман Петренко. Це обласне телебачення, яке живе за рахунок ваших податків. Це державна телерадіокомпанія. Державна. І бюрократії зараз ми не потерпимо. Це державна структура. І сьогодні за хвилину, за 10, за пів години ніхто ніяких графіків змінювати фізично не зможе. Більше того, зараз ефіру немає. За словами директора, ефіру немає через день жалоби. Мітингувальники апелюють інформацію, що канал працював у звичайному режимі, поки не дізнався про рух колони. Після чого в екстреному порядку розпустили всіх працівників та зупинили мовлення. Люди пообіцяли, у разі непроведення ефіру з опозиціонерами, повернуться, аби мирну акцію протесту перетворити на силову. Під час пікету РТС невідомий чоловік вдарив битою по маршрутці, що проїжджала дорогою. Водій ледве не здійснив наїзд на людей, а над хлопцем мало не вчинили самосуд. Донецька область! Зрештою хлопця передали викликаному наряду міліції. Люди повернулися мирною ходою на центральну площу міста. Анатолій Кравченко, Володимир Спасьонов, АТВ. А в ніч з 20 на 21 лютого сумське управління міліції закидали коктейлями Молотова. Близько 300 молодих людей у масках із палицями в руках пройшли центром Сум. Свою агресію виплеснули на силовиків. Молоді люди організованою колоною пройшли Петропавлівською, а потім вулицею Кондратєва. Повз силові відомства. Більшість була у масках із палицями. Біля входу до міськуправління МВС міліціонери у повному екіпіруванні вишукувалися черепахою, гримуючи щитами. Для агресивно налаштованих молодих людей це стало викликом. Невдовзі до мітингарів підійшли відомі у Сумах громадські лідери з проханням заспокоїтись і не нападати на силовиків, аби уникнути жертв. Все прийшли.
Один з активістів запропонував провести переговори з міліцією, озвучити вимоги мітингувальників і почути відповідь правоохоронців. Спочатку силовики відмовлялися йти на будь-які перемовини. Ви знаходитесь на режимному об'єкті, де зберігається зброя. У разі нападу на поліцейську чи адміністративну будівлю та при спробі її захоплення міліція буде вимушена застосовувати усіх вичерпних заходів активного впливу. Згодом до людей вийшов заступник начальника міського управління міліції Андрій Байло. Почався перший тур переговорів. Наші требования, это чтобы милиция перешла на сторону. Я понимаю, я не уполномочен. Кто уполномочен? Я не уполномочен, не знаю. Кто уполномочен? Мы вчера технически, как это ты все представляешь? Технически, а как в других областях милиция переходила на сторону народа? Ну, оружие они тебе не задушат, брат. Правильно, я не говорю о том, чтобы они нам сдавали оружие. Пускай это все положится в оружейные комнаты, пускай положатся эти щиты. Міліція була не готова піти на такі умови. До силовиків ходили нові і нові делегації від мітингарів, коли нарешті вдалося домовитись. Ми відходимо, я не складаюся, закінчити, я їх відведу. Добре, давай. Складайте щити. Шановні, нас турбує головне. Міліція з народом. З народом. Щити складаються. Однак після того, як мітингувальники відступили на 5 метрів від огорожі управління, міліція не сховала спецзасобів. Градус протистояння знову зріс. Пускай не здадуть щити в оружейку, наряд залишиться як є, вийдуть і крикнуть, ми з народом, все. Ситуація зайшла у глухий кут, але громадським активістам вдалося вмовити ватажків-мітингувальників залишити в спокій міліціонерів до ранку, коли почнуть працювати спільні патрулі міліції та мітингарів по захисту громадського порядку від провокаторів. Ігор Стельцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумчани вчергово вийшли на Майдан. Вимоги чіткі, лаконічні. Відставка керівництва області. За це люди одностайно проголосували навічі. Тим часом опозиційні депутати шукали керівництво регіону. Ходіння адміністрацією закінчилося написанням заяви в прокуратуру. На площі Незалежності хвилини мовчання мітингувальники вшановують пам'ять загиблих на столичному Майдані і одразу вимагають конкретних дій. Влада себе дискредитувала і має піти. Численні промови виливаються в резолюцію, люди одностайно її підтримують. Тим часом опозиційні депутати обласної ради не втрачають надії на скликання позачергової сесії. З цим намагаються потрапити до адміністрації. Парадні входи заколочені, з фільварку теж не пройти. Чому порушили? Куди піднімаєтеся щити? Дзвоніть рапорту. Ви що, ребят? Після тривалих перемовин депутати таки заходять у приміщення адміністрації і знову кордон. Так а що, ми не можемо вже зайти? Що ж ви так? Толба, ну, Валерій Ніколаєв. Ну, терористи здесь акт відмінили, вже тероризму немає. Толба, там є, так. Кого боїтесь? Давайте. Зрештою, через шеренгу силовиків вдається потрапити на поверх керівництва обласної ради. Дивіться, нікого нет. Кабінет закрыт. Публично. Ну тогда все. Вчера в 7 часов не было. Вдається знайти заступника голови ради регіонала Валерія Толбатова. Депутатам він одразу пояснює, голова ради Геннадій Михайленко на лікарняному. А особисто позачергову сесію скликати не має права. На місці ще один заступник голови облради, комуніст Іван Рибенко. Чи може він скликати депутатів на сесію? Мені такі обов'язки не передавались. Довелося обмежитися письмовим зверненням від депутатів обласної ради з 3 фракцій про термінове скликання сесії. Спробували опозиційні депутати потрапити і до губернатора. Охоронець доповідає – на місці. На уточнення – хвилина. І очікувана відповідь. Вночний заміт. Зараз рішення приймати голову. Депутати адміністрацію полишають і направляються до лікарні, аби зустрітися таки з головою ради. Депутату Миколі Полілою вдається поговорити тільки з головним лікарем – телефоном. Ми можемо посетити Михайленка? Тобто його тут у вас немає? Черговий візит вже до обласної прокуратури із заявою на бездіяльність влади. І вже ввечері опозиційним депутатам таки вдалося зустрітися з губернатором і почути голову обласної ради. Ними обіцяно, адміністрацію буде розблоковано, міліція з народом. Сесія обласної ради призначено на понеділок, 24 лютого. Леся Мусіяченко, Валерій Коваленко, АТВ.
Наприкінці тижня прокурор Сумщини звернувся до жителів регіону. Руслан Білокінь закликає зберігати спокій, дотримуватися законності та порядку, не вдаватися до розбійних дій та не завдавати клопоту жителям обласного центру, які не беруть участі в акціях протесту. Політична ситуація в Україні не вирішується ні шляхом ультиматумів, ні шляхом погроз чи погромів, зокрема і на території Сумської області. Шановні сумчани, хочу звернути вашу увагу, що масові правопорушення і заворушення відволікають правоохоронні органи від виконання безпосередньо покладених на них обов'язків – протидія злочинності. Тому прошу вдатися до толерантних стосунків, відношень і зберігати спокій. Наголошую, що виконання законів і звільнення від кримінальної відповідальності – це не амністія. Це фактично реабілітація всіх без винятку осіб, які не вчинили тяжких чи особливо тяжких злочинів. Наголошую і на тому, що вчинення злочинів і окремими громадянами, і правоохоронними органами під час вчинення так званих мирних протестів кримінально карані діяння і будуть переслідуватися по закону. Законність повинна переважати на території Сумської області. 5 претендентів, 2 переможці. У Сумах визначилися із новими перевізниками сміття на найближчі 5 років. Суми Будкапітал та сервіс Ресурс з 1 травня наводитимуть лад та санітарний порядок в обласному центрі. На конкурс з визначення перевізників твердих побутових відходів у Сумах винесли 2 лоти. За межами санітарного очищення місто розділили на північний та південний райони. На перший лот північний район претендували 3 компанії – Суми Будкапітал, Сервіс Ресурс та Екопойнт Суми. Останню представляв Валерій Зубов, котрий сьогодні очолює Грінко Суми. Його компанія запропонувала найвищий тариф – 11 гривень для багатоповерхівок. Ми не збираємося вивозити мусор, ми збираємося зробити город Суми чистим. А краще взяти здорового жеребця і з ним йти в бой. Але такий лозунг членів комісії не переконав, адже знають, яка сьогодні ситуація із вивезенням сміття в місті. Ви ж якби представляєте убиту лошадь, тому... Ні, я представляю жеребця. Вот лошадь надо випихнути, я цим займаюся сейчас. Тому кроме немного вопросов. Підтримали члени комісії компанію «Суми Будкапітал», яка запропонувала найменше економічно обґрунтований тариф для населення. Тариф розрахований, виходячи з того, що для мешканців багатоповерхівок на місяць 9 гривень 40 копійок, в тому числі ПДВ, і тариф для мешканців приватного сектору на місяць складає 8 гривень 7 копійок, в тому числі ПДВ. Те, що стосується бюджетних організацій, складає 46 гривень 67 копійок за 1 метр кубічний. На лот номер 2 «Південний район» також претендували 3 компанії. Товариство «Техкомресурси» комісія відмовила одразу через невідповідність умовам конкурсу. Відтак претендентів лишилося 2 компаній «Сервіс Ресурс» та «Амусон». Останні не дотрималися вимог конкурсної документації. Відсутня печатка на документах, належним чином не оформлена. Довідка про відсутність ліцензії відсутня. Члени комісії все ж допускають «Амусон» до конкурсу, але компанія пропонує найвищий з усіх 5 претендентів тариф для багатоповерхівок – майже 12 гривень. Відтак переможцем за 2-м лотом стає компанія «Сервіс Ресурс» із тарифом для багатоповерхівок у 9 гривень 70 копійок. Ми маємо досвід роботи наших працівників по поводженню з твердими побутовими відходами. Крім того, я вважаю, що якщо дотримуватись тих пропозицій і норм, які закладені в самому конкурсі, то це завдання можна виконати. Заступник голови комісії, директор міського департаменту інфраструктури Ярослав Кус говорить, головними критеріями для вибору нових перевізників сміття були тариф для населення та досвід роботи. Якщо люди хотіли прийти і виграти конкурс, вони мали щось зробити і показати в місті, що в них є якісь перспективи. Я перший раз на конкурсі, на якому всі абсолютно одноголосно прийняли рішення. Всі тут присутні тим чи іншим чином відповідають за стан чистоти в місті. Нові перевізники сміття компанії «Суми Будкапітал» та «Сервіс Ресурс» місцеві. Згідно з умовами конкурсу, угода з ними укладається на 5 років. Договір почне діяти з 1 травня, коли втратить чинність угода з компаніями «Грінко» та «Амусон». Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ.
Шість відділень першої міської лікарні отримали статус чистих та безпечних для пацієнтів. Медичний заклад підтвердив, що відповідає українським стандартам чистоти і став першим в регіоні, який долучився до національного проєкту з інфекційного контролю. Півтора роки, як Асоціація медичних сестер України запровадила стандартизацію чистоти та гігієни по всіх медичних закладах. Головна мета – зробити перебування в лікарнях безпечним. Більше 200 відділень закладів охорони здоров'я по всій країні вже долучилися до проєкту. На Сумщині приклад налагодження європейського підходу до системи гігієни показали в першій сумській міській лікарні. Для лікарні це підтвердження їхньої статусності, підтвердження того, що вони дійсно дбають про своїх пацієнтів, що вони дбають про своїх медичних працівників і що приділяють значну увагу саме передачі внутрішньолікарняної інфекції в лікарні. Окрім цього, на сьогоднішній момент тільки в Сумській області дві лікарні отримали цей статус. Це Сумська міська клінічна лікарня номер 1 і Тростянецька центральна районна лікарня. Наприкінці 2013-го операційний блок та урологічне відділення першої міської отримали статус чистих. Цьогоріч почесне звання заслужили ще 6 підрозділів. В такому відділенні, як ортопедично-травматологічному відділенні, це доволі непросто працювати. Нужно многое зробити. І вимити пол і повісити полотенце – це ще не все. Фахівці з інфекційного контролю звертали увагу на найменші деталі від обробки рук, знезараження обладнання до безпечності операційних. Головний лікар Валентина Доміна зговорить, нічого особливого для набуття статусу не робили, адже звикли працювати чисто та на совість. Звання дуже почесне, так як це звання засвідчує про те, що колектив працює гарно, колектив розуміє, що і як повинно робитися у закладі. Робота колективу направлена на якісне надання медичної допомоги і забезпечення найкращих умов для перебування пацієнтів. Вже проведені ремонти, придбані сучасні дезінфекційні засоби, персонал постійно підвищує кваліфікацію і майже все здійснюється за залучені кошти. Зупинятися колектив не збирається, має намір першими в регіоні отримати статус чистої лікарні, безпечної для пацієнтів, для всього закладу. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Сумський державний університет увійшов до п'ятірки кращих вишів України за версією всесвітнього інтернет-рейтингу WebMetrics. Про те, як СумДУ вдалося досягти таких результатів, розповів ректор університету. СумДУ опинився у п'ятірці лідерів. Поруч з Київським національним університетом імені Шевченка, Київським політехнічним інститутом, Харківським національним університетом імені Каразіна та Харківським політехнічним інститутом. Цей рейтинг відслідковує в інтернет-просторі, наскільки виш відомий, наскільки його навчальні, наукові матеріали популярні, наскільки вони якісні, наскільки цей виш в міжнародному просторі поважається спільнотою, замовниками кадрів, наукової продукції. Рейтинг враховує досягнення вишу не тільки в науковій чи викладацькій діяльності, а й за всіма напрямками роботи. Як колективу, так і студентів. І тут присутні і нанотехнології, і енергозбереження, енергоефективність, і екологія, і великий спектр робіт, який пов'язаний з соціальною сферою, той же проєкт «Студентський лелека», він унікальний, і багато іншого. Тобто якраз цей рейтинг, він ловить своїми методами технологічними, розносторонність вишу. Одне з досягнень, яке дало змогу високо оцінити роботу СумДУ, стала політика відкритого доступу, яку тут започаткували декілька років тому. Головне завдання будь-якого університету, вважає заступник проректора з питань міжнародних рейтингів Дмитро Фільченко, донести знання до суспільства. Фактично всі навчальні, всі наукові матеріали, все, що генерується викладачами цього університету і науковцями цього університету, автоматично попадає в інтернет-простір. До речі, у загальній таблиці університетів світу СумДУ знаходиться поряд із університетом Балтимора США та Пекінським університетом нафти Китаю. Ігор Стільцов, Валерій Коваленко, АТВ.
Освіту, що дають у її стінах, по праву називають однією з кращих в Україні. А сам виш – зразковим. Усе завдяки професорсько-викладацькому складу і відмінній матеріально-технічній базі. Цьогоріч виповнюється 18 років із дня заснування Української академії банківської справи. Повноліття УАБС відзначає зі своїми випускниками. Привітати із днем народження рідну «Альма-Матір» приїхали юристи та економісти з різних куточків України. Банкіри і державні діячі, прокурори та судді. Своїм успіхом у житті кожен з них завдячує академії. Для мене, прежде всього, це мать родная. Благодаря банківській академії я зміг отримати банківське образування, стати начальником обласного управління, защититься здесь и сегодня имею возможность преподавать и переносить уже свои знания, именно доносить нашим студентам. Комфортабельні гуртожитки, сучасні технології. До послуг студентів, згадують випускники, завжди було все нове та прогресивне. Я поступав у 98-му році, коли от академія була от тільки первоначальна. Саме інтересне було, що парти не описані. Тобто невероятна матеріальна база. Конечно, увидев все это воочию на подготовительных курсах, просто захотелось здесь учиться. Да. На тлі інших вузів, які були присутні на ринку міста Сум, Сумської області, це, напевно, був один із вже тоді, на той час, вуз, який пропонував якісь нові стандарти, нові підходи до навчання. Перед студентом є можливості, їх дуже багато, їх предоставляє академія. Задача студента – використовуватися цими можливостями. За 18 років дипломи УАБС отримало більше 6 тисяч випускників. Майже третина з них – його вихованці. Декан юридичного факультету із гордістю говорить, проблеми з роботою його учні ніколи не мали. Спеціалісти найвищого рівня затребувані на ринку праці. На сьогоднішній день ті предмети, які даємо ми, ні один вуз юридичний не дає. І тому я навіть примір дідарам скажу, що в прокуратуру наших беруть, ну, с распростертыми руками, особенно в Академии Генеральной прокуратуры Украины. Они говорят: Виктор Ильич, ну, когда ваши приходят, ну, мы просто отдыхаем. Крапмарк Ирина Станиславовна. Перші студенти УАБС сіли за парти у 96-му. Дипломи про здобуття освітнього рівня бакалавр їм вручав голова НБУ Віктор Ющенко. 18 років тому засновнику академії Анатолію Єпіфанову вдалося, здавалося б, неможливе переконати урядовців у доцільності відкриття банківського вишу. Як показав час, інвестиції у майбутнє не були марними. Ми не можемо себе представити суми без банківської академії. Казалось би, що банківська академія существує 108 років, а не 18 всього. Тому я хочу сказати огромне спасибо студентам, преподавателям Єпіфанову за то, что он создал вместе с ребятами такой, действительно такая гордость, которая гордится не только Суми, не только наша область, но гордится вся Украина. Почесного громадянина Сум випускники зустрічають стоячи. Для них Анатолій Єпіфанов – рідна людина, що повірила, навчила і дала путівку в життя. Дай Бог, щоб ми зустрілися через год, через два в такому составі під іменем Української академії банківської справи. Я сказав, що сьогодні повинні бути розумні голови, які не роблять, підійти по государству, де створена матеріальна база, прекрасний колектив прокверсько-викладацький, де все є для того, щоб творити, вчити і все. Тільки в розгарі. І тому її робити треба, в тому віді залишити, як є. Я сподіваюся, що це повинно бути. За студентські роки, сповнені знань і підтримки, від випускників улюбленому вишу особлива подяка. Во-первых, вуз необыкновенный, он креативный, он отличается от многих других вузов, то есть своими подходами учебы. Я часто, когда по работе сталкиваюсь, спрашиваю, кто где учился. Работаю я в банке и спрашиваю, кто где учился, либо сам вижу. Если мне человек говорит, что он учился не в академии, а работает в банке, я так пожимаю плечами, ну что тут возьмешь все-таки, академия есть академия, тем более банковского дела. Академия хотела бы пожелать дальнейшего роста. Чтобы они получали заказы на законодательные проекты. Процветание в любом случае. Огромное спасибо всем преподавателям. Тих, кому академия стала рідною домівкою, зібралася повна зала.
кожен з них згадує роки навчання як найкращі у своєму житті. Анна Світлична, Анастасія Клименко, Сергій Метенко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії для вас працювала Ніна Поустовська. Я бажаю вам вдалих вихідних, гарного настрою та залишайтесь з нами на каналі АТВ. До зустрічі!